Идем окопы занимать. Давайте, блядь. Вересня 2022 року штурмовий взвод 56-ї мотопіхотної бригади під командуванням старшини Володимира Ангелуша атакував російські позиції біля села Піски. Один з бійців, Сергій Шутьков, зняв просто вражаюче відео ближнього бою. І це одне з найдраматичніших відео цієї війни, безумовно. Ми говорили з Сергієм, він записав інтерв'ю і... На жаль, цей бій склався для нас невдало. Більша частина штурмового взводу з цього бою не повернулася. Ми не знаємо про долю цих бійців. Ми не знали про долю одного з них, якому, на щастя, вдалося повернутися. 30 листопада один з учасників цього бою, старший солдат, командир відділення Віталій Плясов, повернувся завдяки обміну полоненими до нас. І сьогодні Віталій, який був на плануванні цієї операції, який багато що пройшов і виніс у полоні, який був важко поранений, сьогодні він може говорити. Він може розповісти нам, як це було. Друже, розкажи, будь ласка, про себе. На війні знаходжусь з 2016 року. Спочатку був добровольцем в правому секторі. Саме перша точка, в якій я приймав перший безпосередній контакт, це місто Мар'їнка Донецької області. Потім були і другі міста Донецької області: Авдіївка, Піски, аеропорт теж. Ну, аеропорт уже іменно, сам основний аеропорт я не заставав, уже іменно бої були на взльотній полосі. У 2017 році підписав контракт з 37-м батальйоном 56-ї бригади. І по сьогоднішній день знаходжусь на службі в 37-му батальйоні. Досвідчений піхотинець, 6 років досвіду, так. Підготовка, розуміння ситуації, тобто кадровий військовий, який чітко усвідомлював, що відбувається, і зараз може нам це детально розповісти. Для висадки, як ми вже побачили, що там знаходиться бліндаж. Ну, ми не очікували, що в бліндажі буде стільки людей. Туди закинули в районі 10 гранат. Ну, поки ми доходили, кстати, до цього бліндажа, почався вже плотний артобстріл іменно нас. Перше відділення, я так розумію, вже було покладене повністю. Ну, у нас зв'язку з ними вже не було на той момент, вже ніхто не відповідав. Тобто ми, це ж саме початок бою, так, і одразу, так. Ну, ми там відео, ну, їх вигрузили, їх вигрузили, розстріляли кулеметники майже, так, одразу. Так. І все, ви йдете вперед. Так. Ми вже, ну, ми не знали, що їх вже немає там. Угу. Ми бачили, що БМП працює, ну, ми думали, що, типу, відділення все нормально працює, все хорошо. Ми не знали, що їх там вже нема. Тобто ми розраховували на те, що у нас спереді ще є відділення, яке теж безпосередньо працює так же само, як і ми. От, ну, перша граната пішла. Угу. От, перша, виходить, от коли закинув гранату, угу, то вирвав двері в бліндаж після першої гранати. Ці почали відстрілюватися, орки. Угу. Пішла вторая, перший 200-й в них з'явився. Угу. В бліндаже іменно. Угу. Тому що я вже коли переходив, вже після поранення, це далі буде, після поранення, то я при вході в бліндаж побачив три трупа. Угу. І до самого окопа теж. От, так що... Гранату кидає Олексій Моїсеєнко. Да. Угу. Він, кстати, сам, ну, я так думав, що самий перший 200-й, угу, був, оказується, ні. Я не знав, що в мене того відділення немає. От. І ми підійшли вплотну до бліндажа. От нас, ну, от мене до бліндажа було менше 10 метрів, по-моєму. Де ти знаходився? Ліворуч, чи праворуч. Праворуч, виходить, від Шутькова. Так. Угу. Він потім обійшов мене. Шутьков – Отто. Тому так. Ми називаємо так. Отто. Угу. Ми підходили і вплотну до бліндажа, і розстрілювали його. Все було
От, виходить, тут сидів Олексій, а я з ним, за ним зразу сидів справа. Угу. Може, тут на відео. Це хто був на відео? По-моєму, от якраз командир взводу, Ангелуш. Старшина Ангелуш Володимир. Так. Вони підійшли, і, ми, і все відділення вже підійшло повністю до цього бліндажа. Ми ну, повністю весь, всі наші сили спрямували на цей бліндаж. Ми старалися його так іменно по-бистренькому штурмануть, розібратися з ним і все. Ну, тобто, ми думали, що там якихось там 2-3 чоловіка. Ну, на самом деле, це Льоша Моїсеєнко. Льоша Моїсеєнко, бачите, да. Підійшов відважно і кинув гранату в притул прямо в фідбунт. От це Ваня, позивний Тихий. Ваня Тихий. Так, кулеметник. Угу. Оце вхід в блендаж. Так. Да. Ми просто закидали його. Ми закидали гранатами, був вистріл з РПГ, прямий із 20 метрів, навіть з 25 приблизительно. І вони отут просто лізли. Угу. Ну, я не знаю, як можна було після такого всього вижити. Ну, дійсно, от. Угу. Ми бачили от ці всі движення, які там були, все. Тобто, там вище якраз був вход в самі окопи. Угу. Це прямо впритул. Ви це, практично да, були нас... на вході в блендаж, впритул закидали. 5 метрів. Скільки? Тобто, до 5, навіть до 5. Полетів в цей блендаж, скільки ще гранат? 12 гранат приблизно у нас було. Нашим повністю відділенням. От, 12 гранат і одне РПГ. Так. Чи навіть два. Два РПГ у нас було. Ми з собою взяли два РПГ. В першому відділенні теж було два РПГ. По крайній мірі, запас боєприпасів, іменно патронів у нас кожного був немаленький. Так що, ну, ми, у нас по тому кількості боєприпасів, що у нас було, нам би хватило де-то на 10-15 минут бою, воно такого, хорошого. Ну, ви для штурму зібралися, да. Тому ну, у вас не було завдання там так. Закріплювати, звичайно. От, і ми почали цей бліндаж уже штурмувати. Просто почали його штурмувати. Ми бачили, що там є движення, почали потім оттуда вибігати. Ми почали просто удивлятися цьому всьому. Тому що ми туди закидуємо гранати, ми туди працюємо з РПГ, а вони оттуда лізуть. Причому лізуть живі. Не 300, ну, нічого. Великий, мабуть, бліндаж був якийсь, так? Та не то, що ну, бліндаж, походу, да, великий був. От. Я десь тут справа должен бути одото чи лівіє, тому що от пулеметчик наш, Ваня. Угу. От. Я, по-моєму, я не пам'ятаю, сліва нахожу зараз на даний момент. Так, да, вон я сидів тільки що. Угу. От. По нам плотно працювали 120-й міномети і 122-й САУшки. Ні, далі туди, виходить. По нам работала артилерія, в парі з артилерією работав АГС. Так, це ось, щас... да, ось Шутьков зайшов так. В воронку. Так, ну, ти ще був типа перед бруствером, да? Це так, він вже на турбік перейшов. Ні, він, виходить, обійшов, він так. Був правіше від мене. Це ще оце вистріл з РПГ був. Це ще з РПГ видав. Так. Влучили так, в так, він попав в двері. Угу. І оттуда ще вони після того почали вилазити вже. Хто був з РПГ по бункеру? Отто. Отто теж. Сергій. Угу. Сергій а, якраз він тоді він вийшов, він крикнув, що давай я туди вистрілю з РПГ, кажу давай. І він же ж пішов, ото, обійшов, зробив вистріл. І після того ж почалася стрілкотня. По нам почали, над нами почало свистіти. Тому що де-то працювали зі сторони окопів, уже, ну, ми чули, що близько, ми почали працювати по брустверу, по окопу самому, і ми не могли зрозуміти довго, откуда по нам працюють. Я потім прикратив вогонь, ну, посчитав, скільки в мене залишилось магазинів, зразу ми заїхали, я відпрацював 3, у мене було всього 7, чи 7 чи 8, 8, чи 7, 7, відпрацював 3, поставив четвертий і думаю, стоп, треба зорієнтуватись, від кудова ну, йде точний огонь, щоб знати, куди працювати. Тобто, щоб не просто так тратити патрони. Но з учетом того, що працює плотно їхня артилерія, ми самі не могли. Дуже, дуже швидко. Почали працювати, правильно ото замітив, тому що я лежав за пагорбом, у мене зліва був пагорб,
Я лежав за цим пагорбом і в мене, виходить... Російський кулеметник починає обстріл з флангу. Так, так, так. Бійці він не бачили. Спочала... Ви не бачили. І ми теж його не бачили. Бо відстані ви не можете... Не то, що відстань. Ми типу, розчитували, що у нас ще перед нами відділення є, яке нас прикриває. Ну ми не знали, що його вже нема, що воно було розстріляне. Потім почали вони працювати по нам. Почало свистіти над нами, вже не спереду, а вже почало свистіти збоку. Ми, хопа, я ж так поворачуюсь, ну, тобто, держу приціл вперед, сам орієнтуюсь, откуда, ну, щоб хоч приблизно почути, откуда вас стріляють. Може побачу де-то в спишки якісь, тому що коли стрілкотня, воно видно в спишки, коли, ну, стріляють. Угу. Ну, видно на відео, як кулеметна черга пройшла по землі. Да. І... Кулі влучають серед бійців, але ви не знаєте, так. Звідки вони? Тому... Ні. От у нас перший 200-й Олексій, у нього артеріальне, перебила артерію. Артеріальне кровотечення. Так, я побачив, тому що він був біля мене, зліва, він був в метрі від мене. От, і якраз за 300-тило Ангелуша. І возле Ангелуша був розвідник. От три чоловіка, які, виходить, саме більше отримали тоді удар, які прийняли удар на себе. От, вони отримали кульові поранення, я так розумію, від кулемета, тому що я тоді на той момент не бачив, воно все свистіло. А, виходить. От. З бліндажа, в нього всадили 30 патронів, я всадив, кулеметник всадив в чергу, навіть дві, і Ото ще всадив в нього. Тобто, три поспіль. Три, так. І ще в бліндажі сидять, які відстрелюються. Ще й відстрілювався хтось так. Після того, як ви прямо так. Бліндаж влучили. Ну, тобі ж там ще залишилися живі. Багато як після того, вижити, я не знаю навіть. Ну, це нереально. Закидали гранатами, вистрілили з РПГ впряму, і вони оттуда ще вилазять. Може, планіровка окопа якась така цікава була, що ми не побачили. Так, але він такий невеликий на вид. Після того, як у нас за 300-тило Ангелуша, за 300-тило розвідника і за 200-тило Льошу Моєсєєнка. Підходить якраз в притул. Да. В притул підійшов до входу в бункер Ото і стріляє в притул всередину. Звідти йде дим, бо ви туди накидали так. Гранати. Ми підпалили його знутрі. Підпалили зсередини, да. Так. Іде дим зсередини. От. Да. І він же стріляв туди, і там ще от по ньому потім же ж почав працювати пулемётчик знутрі. Угу. От. І воно так хорошо зараз було чутно. Хорошо було чутно, що він працював. Тому що возле мене пулемётчик лежав. Тобто вже звук пулемета, я приблизительно вже орієнтувався. От. І з бліндажа іменно. Вон видно, вон якраз. Але він вже впав. Тобто той вже якийсь впав. Ну, це вже Ото добив. Після того ще один виліз. Іменно виліз з пулеметом, який працював в сторону Ото, що він тоді почав відходити. От. На той момент я вже визивав евакуацію. Після того, як почав визивати евакуацію, у Юрчука позивний піаніст. Я виходив на нього, кажу, давай, мені треба евакуацію. Кажу, є 200, є 300, кажу, забирай. І спустя 20 минут те, що я його визиваю, я чую в ответ, що я поки що не можу до вас відправити машину, тому що у вас там плотний вогонь. Тобто вас плотно криють. Я почав його матами крити, причому конкретними, кажу, тобі, ну, на людей все одно, я так розумію. Кажу, забери хоч тих, хто залишився в живих. Ну, і кажу, забирай нас отсюди, тому що... Бачите, тут по ньому веде вже кулеметник, зліворуч були влучання куль. Тобто кулеметник це звідти... стрільба була з фланга. Да, з фланга. Обратно. Угу. От. Я от этот весь період, я визиваю евакуацію. Евакуації немає. Тобто ж ми продовжуємо бій.
Но ми вже хочемо зайти в окопи, щоб не, хоч не так була... Тобто ви усвідомлювали, що йде вогонь, ви не можете визначити... І вам не можемо зрозуміти, откуда вона. Що вам заважало ухвалити рішення дійсно всім перейти в окоп, щоб не бути невідкритими місцями? Нам мішав ось цей бліндаж. Тому що з бліндажа працював пулемет. І працював плотним вогнем. Тоді, коли вже ми почали, ну, залишилися в трьох, Отто і Лиси ушли. От. Тобто вам не вистачало в цей момент гранат, щоб добити цей бліндаж, або нам чогось потрібно більш було важкого для того, щоб розвалити його. Хоча б те ж саме вже я в той момент і визивав евакуацію, і визивав начальника артилерії, просив жахніть по окопам, хоч разок, ну, тільки по окопам, іменно лівий фланг. От, щоб, тобто ти орієнтувався, що так, в цей момент на лівому фланзі хтось звідти по вас б'є. Кажу, ти дайте, ну, сипаніть туди трошки, хоча б, ну, 120-ми мінометами, хоча б парочку туди киньте. Ага. Ніхто нічого не кинув. Потім, як оказується, артилерія взагалі не працювала. Наша. Тобто, нас артподдержки не було, хоча нам розказали, хлопці, у вас артподдержка. На горах ще один тікає. І ще один тікає, це з бліндажа. Mm-hmm. Він, кстати, не втіх. Він в окопі. Ми його застрелили при вході в окоп. Два при вході, два перед окопом і два при вході в бліндаж я побачив. Угу. Це оце, що тікав, це іменно тікав уже по самих окопах. Він не вибігав з бліндажа. Ага, це ще один з. Да, ще іменно по окопам перебігав. Тобто він хотів перебігти на правий фланг, ну, виходить, як у нас було. Угу. Ми це дивились на окопи, у нас так, правий, так. Угу. Це працює ворожа артилерія. Ага. Противник от, почав так. У вас працювати. Він почав дуже плотно працювати у нас. Дуже плотно. Тобі ж у нас підтримки артилерії не було. Ага. Тобто ви помітили, що противник ще знаходиться в бліндажі, ще хтось так. в окопах, і ви не ризикнули туди заходити, тому що ви не знали, з чим не знали, не знали, скільки їх там. Да. І у вас обмеження по БК було. Так. Саме так. От. Угу. Ми потім зайшов туди Ваня, пулеметчик, позивний тихий, в нього тихий зайшов. Кажу, ну це вже виходить, хлопці ушли, Отто і Лиси ушли. Ми ще з Ванею продовжували трошки контакт. Ти ще був цілий? Я ще був да, цілий. Штурм у нас, в принципі, пройшов хороший. Ми положили дуже багато противника. Ну, приблизно це по тому вже, як я узнав, що ми положили більше 20 чоловік. Тобто при закинули, штурмі. Закинули туди в бліндажі. І плюс БМП отработала. БМП відпрацьовували. Так. Ну ми потім подивимося, як працює БМП. Тобто там теж безстрашні хлопці. Так, да, молодці. На тройки взагалі красивенько, з тридцяточки отработали. Просто лялечка. Так, це вже мені сходу. Це вони, от коли вони відходили, от, хлопці кинули дим, щоб прикрити свій відход. Ну, в принципі, це так і є. Близький розбор. По ним, да, був приход 120-го. Хлопці без наушників, я не знаю. У мене тоді в 5 метрах лягло від мене, я, ну, якраз отримав осколкове поранення ноги. От. У мене спереді лягла, я був в шокі, в наушниках. Я представляю, хлопці були без наушників. Як їм було тяжело, ну, в них теж лягло, в принципі, так же само, як і в мене. Тільки в мене лягло, в мене попало в ногу. Коли я почув, що в мене на носі щось гаряче, возле мене був тихий, кажу, Ваня, кажу, тихо, спокійно, кажу, я 300-й, я поліз доставати турнікет. Він, ну, він почав панікувати, кажу, так, кажу, не панікуй, все нормально, я перевернувся на спину. Хвилювався за тебе. Да, от, я перевернувся на спину. Панікував в плані, що за тебе перелякався, да, що в тебе, ну, все типа, чи в мене все нормально. Кажу, не переживай, все нормально, кажу, жив-здоров. Кажу, в мене, кажу, нога, ну, осколочна, кажу. Акуратно, кажу, давай зараз наложи турнікет. Коли я йому дав турнікет, кажу, на, накладуй турнікет, кажу, я тебе прикрию. Він, я його почав прикривати. От, наложив турнікет. Спокійненько, кажу, Ваня, кажу, треба зайти, обдивитися окопи. Все-таки нам треба заходити туди, тому що, кажу, ми на відкритій місцевості, над нами птічка вражеська. Кажу, ви чули її? Я її бачив. Вона, птічка була де-то на висоті метрів 30. 25-30. Тобто вона дуже низька була. От, я потім цю птічку зняв, все хорошо, птічки не було. А, ти збив її, да, з автомата? Да. Ну, в окопи зайшли вже, потім збив з автомата. Так. От.
І ми... Тобто в цей момент... Мене вже не було. Тобто Отто вже ушов. Так. Я маю в виду, що я живий, але Отто вже від мене ушов. Угу. І це вже у них далі, це їхній відход вже був, виходить. Угу. От. Ось якраз він зняв. Так, да, це хлопці з предыдущого штурма, які були 4-го числа. От. Противник дуже гарно використовував 122-й ЕСАУ і 120-й міномет. Тобто 152-х не було. По свісту, у 152-й свіст тяжелий. От. Да, от тут вони які були, атакували загиб. Напередодні. Да, там 14-13 чоловік. 200. Uh-huh. От, ми коли заходили на, ну, підходили до самих окопів перший раз, то ми там побачили, я побачив два тіла. Uh-huh. І, ну, вони типу попиталися подійти вже до окопів, ну, типу без результату. 6 чоловік було 200-х в Капанірі, в началі іменно позиції, в самому началі. Нас должны були висадити на середину. От. І в началі там 6 или 7 200 сразу. 120-та лягла іменно чітко в капанір туди. Угу. І от якраз 6, по-моєму, 200 в одному капанірі. 6 200-х ти чиїх? Наших. Наших? Да. Це з штурма 4 вересня. Да. 4 вересня. Напередодні. Так. Да. Ну ось відео, те, що зняв безпілотник російський цієї самої атаки. Угу. Те, що ми бачимо, тобто відео вже російського квадрокоптера. Потім, як я узнаю за те відео, чого підняли ще дві птічки в воздух. Вони шукали танчик, який працював по позиції. Угу. От, по цій же ж позиції, Одеса. У нас танкова підтримка була, повинна була бути артподдержка і забезпечення резерву. Тобто із всього того, що у нас було, нас тільки дали танкову підтримку. Ми під ту танкову підтримку заїхали, і вони якраз шукали танк, откуда працює. І вони побачили от ті от наших дві... на відстані. Так. Угу. І вони побачили от ті дві БМП, які заходять. Противник підняв три квадрокоптери. Да. Тобто спочатку один. Дуже добре бачив обстановку. Спочатку один, а потом слідом ще два. Сразу. Ви висуваєтесь. Ти так. На другий БМП, так. Я так розумію. Моє відділення на другий БМП. Перше відділення Аврамішина. Так. По ним вже вон була... Це вже... Ні, це тройка працювала вже. Вони переміщалися. І працювали повністю по позиції. Їхнє відділення повинно було вигрузитися тут, де вигрузили моє відділення. Угу. От. А моє відділення повинні були вигрузити трішки далі. Ще раніше? Так. Ну, я не знаю, в мене, скажи, чи, як ти вважаєш, чи є в тебе якісь питання до екіпажів цих БМП, які до екіпажів нема, до екіпажів нема взагалі питань. Вони дуже великі, тут дуже велике люди. Питання до командирів, до командира батальйону на той момент. Чого не було у нас іменно зв'язі з технікою? Якби у нас, у нас не було зв'язі з технікою взагалі. Якби у нас була зв'язь з технікою, то хлопці би перше відділення знало, що возле них знаходиться БМП, за яким вони можуть укритися. Вони його не бачили просто-напросто. Вона відкатилась назад. Вони вигрузили, вони спішились за БМП, потім почали йти вперед. От бачите, ми бачимо. Моє БМП вже уїхало. Твоя БМП уїхала, але ми... БМП, яке прикривало Аврамішина, залишилось. Залишилось, і вони до останнього, можна сказати, вони знаходилися там. От, вона відкатилась. Хлопці подумали, напевно ж подумали, що вона уїхала, вона осталась. Появився перший 300-й тяжкий, це Сергій Мінасуєв. Позивний Покровськ. До нього полізли на допомогу два чоловіка. Це командир відділення Аврамішин і Єрах. Фамілія Єрах і позивний Єрах. От. Вони полізли вдвох. Єрах сразу 200-й і Аврамішин. Вона веде вогонь з кулемета. Так. БМП б'є по цій позиції, а вона не бачить, що кулемет б'є трошки, трошки правіше. Кулемет бив з фланга якраз, виходить, по ним. Це от. Що за постріл? Це, ну, це противник, да, противник працює 120-ми. От, і працює дуже плотно. Як бачить, вони не спалили б, ну, вони спалили БМП, як вони по ній не попали, це просто, ну, інтересно, тому що вона, коли ми заходили... БМП веде вогонь впритул, намагається врятувати піхоту. Так.
Вони питаються... Чесно кажучи, от хоч варто подякувати. Ми не знаємо цих бійців, з ними не познайомили тебе, я так розумію. Але це два просто героїчних екіпажі. Да, в екіпажі якраз було. Дві атаки, четвертого в притул. Тут просто з гранатометом можна було їх розстріляти, з чого завгодно. Вони з БМП положили більше 10 людей. Вони з БМП? 5-го числа, так. Да. Більше 10 людей. Це ти вже знаєш з розповіді да. противника? Так. Коли мене вже забрали, я так розумію, що ти теж якийсь командир був. Їхній там, з яким я розмовляв, питав мої дані, і чому ми прийшли туди на позицію, ту, що ми взагалі тут робимо. БМП веде вогонь впритул. Так. Угу. От. І він сказав тобі? Він сказав, що типу, ви укропи, ви положили більше 20 чоловік. Я розумію, що штурм пройшов дійсно удачним. Но для нас він був неудачним. Угу. І після того, як я отримав поранення ноги, ми зайшли все-таки в окоп. Зайшов тихий, провірив окоп. Окоп оказався чистий. От. І я через силу піднявся. Тобто всі, що сили в мене були, зосередоточив на одній нозі. Я піднявся і добіжав до окопа. Запригнув в окоп. Начав вже далі продовжував визивати евакуацію, яка приїхала через півтора часа. Після того, мене забрали тоді? Після того, як приїхала евакуація, хлопці почали, ну, перелізли через мене Ваня, переліз через мене розвідник, тому що я коли забіжав в окоп, я був останній, вони, виходить, були спереді мене. А коли на евакуацію, кажу, Ваня, іди виглядай ДБМП, тому що ми її зараз не почуємо, тим більше воно все свистить, приземляється, сильно громкі вибухи і тому подобне. От, ми її зараз не почуємо. Угу. Кажу, Ваня, вийди на край окопа, коли буде беха, кажу, крикнеш, кажу, ми піднімаємося, йдемо на евакуацію. Поняв? Поняв. Все, Ваня передвигається на вход в окоп. За ним слідом вже перелазить через мене розвідчик. І тільки вони перелазять, Ваня кричить «Беха!» І я дивлюся, спереді піднімається тіло. Ну, іменно, откуда не візьмісь, появляється силует чоловіка. Дивлюся, направлений автомат на себе, я сразу пригинаю голову, ділаю вид, що я 200-й, що я мертвий, щоб по мені не отработали. Тому що по лежачому саме проще отработати. І він, виходить, я отримав 3 удари в каску, із 3 ударів 2 срикошетило, третя пуля зайшла під бронежилет, слава Богу, не зацепила нічого, сломала ребро і вийшла. Тобі ж, як мені сказали, ти родився в рубашці. Нічого собі. Все, що в мене залишилось в магазині, все отработав в його сторону. Тобто ти був поранений? Так. І я ще продовжував бій. Продовжував бій? Так. Неймовірно. І після того... Уже коли я розумів, що в мене магазин пустий, евакуація уїхала, піаніст виходить. Тобто оцей відчайдушний екіпаж БМП, він під'їхав вас забрати. Да. Він ще раз під'їхав, так. Другий раз. Так. І коли піаніст почав вже визивати мене і каже, вас на евакуацію двоє, я ж думав, що це Ваня і розвідчик этот, що залишилися, тому що вони ж уходили від мене. От. І виходить, що... Вони вже не могли тебе забрати. Так, так. Ну він визиває, каже, що на евакуацію двоє. Кажу, ні, троє. Кажу, мене забули. От. Він, типа, жди, зараз Беха поїде, розвернеться і вернеться за тобою. І я ж почав, давай швидше. Кажу, я не хочу тут залишатися. Кажу, ну мені не треба. Кажу, либо кажу, і спустя вже, мабуть, минут 40, я виходжу, ну, виходжу ж обратно на нього, кажу, передай начальнику артилерії, хай працює тупо вже на мене. Я визвав вогонь на себе. Тобто я вже чув, починав стрілкотню чуть уже по окопам. От. Я визвав вогонь на себе, в ответ він сказав, хорошо, щас, типа, вони наведуться. Так ніхто і не навівся. Артилерія так і не отработала наша. Я почав дуже часто від'їжджати, ну, втрачати свідомість, то прийшов сознання, то втратив свідомість. Отак от, періодично. І вже як останній раз, коли втратив свідомість, це, я так розумію, там приблизно хвилин 10 пройшло. От, і я почув якісь голоса. Я думав, це вже за мною евакуація приїхала. Тому що я дуже, дуже сильно визивав евакуацію, щоб вони мене забрали, щоб не оставили там. І я піднімаю голову, на мене дивиться 4 автомата і 4 чоловіка. Да. І моментальна тишина. Моментом. Тобто не то, що там і ще там гупало трохи, моментом тишина. Просто сразу прекращення огня. Вони зайшли в окопи, назад же, і все. І це я знаходився в окопі.
вони якраз до мене підійшли. Що вони сказали, коли тебе побачили? Вони одразу мене побачили, побачили, що я живий, почали визивати свого старшого, і я так розумію, він їм сказав, що забирають, брать живим. От. Вони мене відкопали, виходить, БМП, коли уїжджала, вона отработала по брустверу. Ваня подумав, що я 200-й, тому що він каже, що я не побачив, що ти шевелишся. І вони потім мене відкопали, з мене зняли все. Тебе закидало землею? Так, мене ноги засипали землею, БМП отработала по брустверу, якраз отработала там, де знаходились мої ноги. Так, як я не відчував ліву ногу, за счет того, що наложений був турнікет. Ну, я чувствував, що в спині пече. Ну, я не мог зрозуміти, що в мене зі спиною. От, ну, резко почала пити спина, я не мог зрозуміти, від чого. А потім, уже, коли мене почали виносити, я зрозумів, що вже в мене поранення спини, тому що вони тільки носилки лежали. Я де-то чим-то опирався лівим боком, ну, бур'ян, каміння, грудки землі. Я одразу від'їжджав, моментально від'їжджав, тому що це давлення на рану було, на відкриту рану. Тим більше потеря, дуже велика втрата крові. І із-за цього, так, із-за цього до самого пункту евакуації. Уже в пункті евакуації мені дали першу медичну допомогу. Противник побачив, що в мене тільки осколкове поранення ноги, вход, виход вони не побачили, осколок з ноги не вийшов. Він зупинився почти на виході. Тобто об кожу зостановився. Запекло за собою все. Этот осколок пройшов, не зацепив ні артерій, ні кості. Перебив мишці, перебив нерви. В принципі, зараз розхожусь потихоньку із-за цього. Спина зажила, все нормально. Польовий вход дуже маленький, виход дуже здоровий. Я не очікував такого. Ну, просто що це самі перші мої поранення. За 6 років війни, що я знаходжусь на війні, це перше моє поранення. У мене були контузії, у мене були струс мозку, таких поранень не було. Це перше моє бойове поранення. І, чесно сказати, я нікому не желаю такого почувствувати. Це дуже неприємне відчуття. Особливо відновлення після цього всього, це дуже неприємно. Особливо, коли мене в Донецькій лікарні, виходить, мене відвезли туди. Я знаходився 15-та міська лікарня міста Донецьк, яка була закрита і зроблена під шпиталь. Часть корпусу віддали для військовополонених, і часть корпусу була для їхніх військових. От. І мене зранку приходили, робили обезболюще, і ближе к обіду, це десь 11, почало 12-го, приходили, робили перев'язки. Коли обезболюще вже не дійствує, і наживу роблять тампонування, витягують ці тампони, по-новій тампонірують, не сильно приємно. От. І все це перетерпіть. Я терпів це все місяць, поки воно все не зажило. Потім почав вже розхожуватися потихеньку. Спочатку, тому що ходив на костелях. На ногу стати не можна було. Ну, в принципі, пробував, але було дуже больно. Починалась кровотеча знову. От. І розходився. Ну, потім вже почав ходити, ждати, коли вже поміняють. Розкажи нам, будь ласка, про планування. Як відбулось планування цієї операції? 4 вересня о 8 годині вечора до нас приїжджає зам комбата 21-го, тобто подполковника Юрчука. І каже, вас визиває комбат, ну, є для вас робота. Ми такі, ну, ладно, хорошо. Тобто в інший батальйон вас? Так. Нас спочатку прикомандирували в 23-й батальйон, потім нас відправили в 21-й. Ну, той же самий бригади 56. Так. От, приїжджаємо ми на штаб 21-го батальйону. Спочатку в нас був такий вопрос. Чого нас так перекинули? Приказ комбрига. Ну, такий, ну, ладно, хорошо. Приїжджаємо, і нам комбат 21-го батальйону Юрчук розказує, що от, хлопці, нам треба срочно відбити позицію, тому що вона нам дуже треба. Якщо ми її не відб'ємо, ми Первомайськ здали, можна сказати так. Нам показали зйомки з безпілотника, показали відео, які знімались до того, я так розумію. От. І ми потім узнаємо, що 4 числа
там происходив штурм цієї ж самої позиції. Було 13 двохсотих і один трьохсотий тяжкий, який, з якого зразу посчитали безвісті пропавши. І я разом з Ангелушем і Аврамішиним, Аврамішин – це командир відділення, так же само, як і я, ми зразу йдемо в відказ. Ми зразу кажемо комбату, що ні, ми туди не йдемо. Ви положили вже 13 людей, без підтримки, я так розумію. Він каже, ні, почав доказувати, що підтримка була, все було. Коли ми вийшли на вулицю і нам розказали, що дійсно там відбувалося, то сказали, що там підтримки ніякої не було. Тобто хлопці відправили як м'ясо туди. Їх загнали мобілізовані. А потім як сказали, що для мене люди – це розходний матеріал. Я тепер зрозумів, що ну, мені хотілося зустрітися з цим комбатом, з Юрчуком. Ну, мені сказали, що нежелательно, тому що ми розуміємо, що буде відбуватися. Тобто ти так просто з ним не пообщаєшся. 4 числа ми йдемо в відказ, ми відказалися, все. Ми позвонили командиру роти Салатинку Семену Павловичу, позвонили, сказали, що нам предложили от такий от, ну, штурм позиції. Ми сказали, ні, ми не йдемо. Він каже, молодці хлопці, ну, типу, стойте на своєму. Хорошо. 5 вересня, о 8 ранку, приблизно о 8 ранку, приїжджає комбриг. Сільченко. Приїжджає замкомбрига, позивний Щука, і замполіт бригади. Вони приїжджають, і комбриг каже, швидко на штаб 21-го бат. Нас піднімають, ну, зустрів Ангелуш, його піднімає Аврамішина, піднімають мене, ми вдягаємось, ну, повна екіпіровка, вдягаємося, їдемо на штаб 21-го батальйону. Приїжджаємо на штаб, нам знову показують всі відео, все це. І ми ж починаємо, ми ж все одно кажемо, ні, ми вже це все бачили, ми нікуди не йдемо. І комбриг каже, мені ця позиція треба. Каже, мені, типу, ви пойдете, каже, це приказ. Каже, ні, каже, ну, типу, вас всіх запишуть дезертири. Дезертирство – це покидання позиції. Це не відказ іти виконувати бойове завдання. Якби ми знали, що буде дійсно підтримка, що зразу за нами привезуть резерв, що буде артпідготовка повна, тобто як воно все повинно бути при кожному штурмі. У нас артпідготовки такого не було взагалі, від слова зовсім. Ні одного вистрілу не зробили. 4 вересня була провалилась одна атака. Да. Ви відмовились. Так. І 5 вересня зранку вам ставили знову цю ж саму задачу. Цю ж саму. Але ви 5 вересня в день пішли в атаку. Так. Тобто скільки часу у вас фактично планування зайняло цієї операції? Час. Година? Час. В 12 часов ми приїхали обратно. Ну, поїхали. Ми спочатку приїхали, виходить, командир взводу і два командира відділення. Ми приїхали туди, обратно на штаб до комбрига. Комбриг сказав, що мене не інтересує, ви йдете. От. Ми такі, ну можна ми хоча б поїдемо відділення своє заберемо? Такі, да, їжджайте. От. Ми поїхали, забрали своє відділення, підготовили їх. Приблизительно вже розказали, що буде відбуватися. Вони теж були в шокі, всі були в шокі. Так же само, як і ми були в шокі, що ну, от, ми пішли в відказ і нам тут кажуть, ні, ви все-таки йдете. Ми забрали відділення, ми приїхали туди, знову пішли на штаб. Нам дають дві БМП, БМП-3 і БМП-1. Підтримку, тобто вона наша, під нашим типу, контролем буде. І плюс у нас буде в помощі артилерія наша. Тобто 152, 155 і 120 міномети. Тобто це все в нашому руководстві. Це начальник артилерії сказав. Так як ми общалися. Після тих фраз комбрига, що мене не інтересує, ви йдете. Ми такі, ну дайте тоді нам патрони. І з того списка, що ми їм дали по патронам, нам дали почти четверту часть із того, що нам треба було. Про планування все ж таки, скажи, будь ласка, значить, вам як довели завдання? У вас була можливість побачитись, організувати взаємодію, тобто з цими екіпажами БМП? Ви спілкувалися? Ну, ми побачили їх в останній момент уже за 20 хвилин до виїзду, по-моєму. Ну, а як було поставлено завдання, де вони мають вас висаджувати? Вони, оказується, були вже на цих позиціях 4 вересня. Ці ж самі дві машини відвозили перед тим.
4 числа на штурм так же само отвозили. От. І ті ж саме екіпаж БМП відвіз і нас. От. Ну, то есть, ті ж, той же самий екіпаж повністю. Тобто у вас було планування спільне екіпажів БМП ні. і вашого ні. підрозділу? Взагалі не було. Ми екіпаж побачили, я ж кажу, за полчаса до виїзду вже. Тобто ми ще не встигли повністю своїм відділенням толком поработати, от це от спішування, хто куди передвигається, вдруг чого. Ми навіть не встигли своїми групами поработати. Була взаємодія налагоджена з аеророзвідкою? У вас був зв'язок? Зв'язок був між собою і той, який не працював. І була одна рація, зв'язь іменно з командиром батальйону. А чому зв'язок не працював? У нас була одна Моторола на 22 чоловіка. Одна Моторола і три хітери. Тобто одна хітера була у мене, одна хітера була у Аврамішина і одна хітера була у Ангілуша. Вони не встигли поставити ретранслятор. Тобто ми заїхали туди швидше, ніж вони поставили ретранслятор. Коли вони поставили ретранслятор на хітеру... Командування... Хто командував операцію? Командував операцію Юрчук. Повністю. Командир батальйону? Так. Тобто не було при цьому організований зв'язок? Ні. І ви знали це, коли ви туди їхали? З нами видвинулася група связистов, которая должна была забезпечить нам связь. То есть мы подъехали, мы ждали, пока они типа установят связь, сделают ее. Но вышло так, что они не установили. И они уехали. Ну, уже уехали тогда, когда нас выдвинули уже на самой позиции. То есть мы уже, когда ехали на позиции, мы проверили между собой связь. Возле мене сидів Ангелуш на БМП, я з ним по рації общався, і я вже його не чув. Я вже розумів, що між нами зв'язі немає. Чи був в небі наш безпілотник, який... Вони сказали, так. Да. А інформацію з безпілотника вам передавали під ні. час бою? Ні. Тобто от іменно... штаб батальйону спостерігав. Так. За обстановку, нам... вона не доводилася... Нам тільки єдинственне, що сказали, що по рації, іменно, що я почув вже, орки уходять, і все. Це те, що він єдине передав, це, я так розумію, з птички те, що він бачив. А щоб він докладував нам, що то, ну, от зйомки з птички, що там, де, куди під'їхати, або ще що-то, ну, у нас не було такої інформації. Тобто те, що він, вони бачили происходяще боя, в них птичка була, у орків три птички було піднято на той момент, у нас одна. Тепер стосовно артилерійської підтримки. Планування, взаємодія, як були вибудовані? У нас типа договоренность була, так як Камбрік сказав, що ви йдете. Ми ж почали сразу так. Нам треба артподдержка, причому плотна, щоб ми туди зайшли. І артподдержка, коли ми будемо іменно знаходитися там на позиції. Щоб ви тому, могли що ми... коригувати вогонь так. по тих цілях, які ви помітили. І плюс артподдержка нам треба була, коли повинні були підвести резерв. Так званий резерв, якого не було. Його не зібрали, той резерв. І вам, коли ви зайдете на позицію, для закріплення, після так. штурму, так. мало підійти резерв? Так. Сразу так. Після нас. Тобто, договоренність з комбатом була яка. Заїжджаємо ми, швидко штурмуємо. Сразу, тільки ми штурманули, займаємо окопи. Зайняли окопи, зайняли бойниці. І сказав, в течение часу сразу заїжджає резерв. Заїжджає, забирає одне відділення, привозить 10 чоловік, забирає 10 чоловік. І потім друге відділення, так же само, привозить 10 і забирає остачу. От. І так, таким образом повинні були поміняти. Ну, вже потім я узнав, вже після повернення з полону, що ніякого резерва не було. Резерв привезли би на наступний день. І то не факт. Продержатися сутки без боєприпасів. Продержатися сутки. То без... у вас були тільки ті боєприпаси, що... Да, то, що ми взяли. І те, що ми попросили, нам навіть із всього списка, що ми просили, нам дали навіть менше четвертої частини. Угу. Тобто на 20... взяти ще бика. Да. Ну, у нас була можливість взяти з собою ще бика, але на 22 чоловіка, з учетом того, що у нас, зараз скажу, 4-3 АКМС було, це 7,62 на 39 калібр. Нам дали всього лише, нам на нього навіть БК взагалі не дали. На пулемет нам дали цинк патронів і на всіх остальних дали ящик 5,45. Ну, це взагалі нічого. Тобто
Тобто ви навіть патронами не були забезпечені? Ні. Нам дали 3 РПГ 22-х, 3 мухи. І дали ще, по-моєму, полуящика Ефок. Ну, Ефки для такого, для штурма, вони тяжелі, їх ну, носити з собою дуже важко. Ми просили ящик РГД, ну, 20 штук нам би, ну, нам якраз би хватило, тому що ми їхали, там, кого 2 було, у кого 3, ну, от, ми перед виїздом ми набрали то трошки. Ну, вже, іменно, ми коли приїхали, ми попросили іще ящик, і нам привезли ящик Ефок, які грязні були, з РГМ були там некоторі. Скоби отломані. Запали до гранат. Це невиносимо було. Ми подивилися на це все вже після того, як нам його привезли. Ми такі, ну, ми Ефки себе не беремо. Тобто ми розраховували на те, що ми прийшли, ми приїхали, швидко штурманули і уїхали. Ну, оказалось, вони так швидко. Яка кількість бійців пішла на цей штурм? 22 людини. Скільки було в вашому штурмовому взводі? Наш штурмовий взвод на даний момент займав 16 чоловік. А шістеро людей? Шість розвідників. Бригада дала 6 розвідників. Ну, нам в помощ, щоб було більше людей. А скільки людей повернулось після цього бою? Я так розумію, вже разом зі мною. Один з першого відділення повернувся. І з мого відділення повернулось 4. І я, виходить, ну, я вже повернувся з полону 5. Тобі 6 людей. Із 22 – 6. Так, щоб завершити вже, ми з тобою такий проводимо тактичний розбір, післяопераційний аналіз. Mm-hmm. Як кажуть в арміях НАТО, after action review. Для того, щоб це завершити. Тобто, фактично, навіть попри всі ці недоліки, відсутність взаємодії, якщо БМП, яка до вас як таксі їздила безстрашно, не боючись ні протитанкових ракетних засобів, ні бронетехніки противника могла висунутися вже, ні РПГ, де Нічого, хлопці нічого не забоялися. Вони просто безстрашні. Тобто, якщо б там був резервна група для закріплення, група закріплення, що, до речі, передбачено статутом при веденні бою в наступі, так. Якщо б була група закріплення, то, в принципі, це... Все було б дуже добре. Ви могли б там переломити хід бою навіть з такими втратами. Да. Кожен з учасників цього бою, на жаль, в якому вижила менша частина наших бійців, вони всі заслуговують найвищої поваги, найвищого визнання. Я сподіваюся, що родина кожного з цих бійців, кожен поранений, хто вижив в Італії, всі отримують належні виплати від держави. Світла пам'ять і слава воїнам 56-ї мотопіхотної бригади, які не повернулися з цього бою. І я впевнений, що це відео допоможе багатьом іншим воїнам на війні.